Я щиро вас вітаю, шановні телеглядачі. Хто така справжня мама? У сьогоднішній програмі саме про це ми поговоримо разом з нашим гостем, пастором, вчителем, консультантом Любомиром Турчаком. Вітаю вас. Вітаю. Пане Любомире, ви навчаєте молоді сім'ї, не тільки молоді, як жити, як виховувати дітей. І я хотів би поцікавитися вашою думкою щодо ролі матері в сім'ї. Отже, хто така справжня мама? Якщо ми подивимося сьогодні те, що каже телебачення, книжки і те, що ми читаємо в різній літературі, то маму так з різних сторін описує. Але якщо ми подивимося з Біблії, то ми маємо образ мами, яку нарисував сам Господь. І те, що я побачив, досліджуючи писання, таких три речі я би виділив про маму. Десь перша річ – це мама, яка має справжні цінності. Цінності, які Бог закладає в маму, яку мають бути. Другий – це мама, яка правильні має пріоритети в житті. Тобто вона розставляє правильні пріоритети в житті. І третє, де мама, яка є для своїх дітей, і мама, і друг. Не просто мама, не просто друг, а вона мама, друг для своїх дітей. А на вашу думку, які основні обов'язки мами перед своїми дітьми? Якщо подивитись те, що писання описує по відношенню до дітей, то саме головне мама, кажуть, це очаг дома, або уют дома, або такий затишок дома. Колись чув такий гарний вислів, якщо мама почуває себе дома добре, то дома почувають себе добре всі. Коли погано, відповідно, всім погано. Це задача мами – створити вдома такий уют, щоб діти бігли додому. Не втікали з дому, колись мене перевірили, як знати, чи правильна мама і тато, чи батьки правильні дома. Висновок такий дуже простий. Якщо діти ведуть до себе додому інших дітей, значить вдома порядок, і там є культура, і там є все, куди діти ведуть. Якщо діти втікають з дому і при любим предлогом вони хочуть уйти з дому чи залишитись в бабі чи в діда, це означає, що якась неправильна обстановка вдома. А що жінці потрібно зробити, чи які риси собі розвивати, щоб вдома був цей уют, щоб хотілося і дітям, і чоловікові, і іншим людям прийти туди? Апостол Павло, коли пише до Тита, він дає такі настанови, якби старшим жінкам, як вони мають наставляти менших жінок або тих, хто є мами для своїх дітей. Так цікаво, він дає там декілька характеристик, і він каже, що в першу очередь вона має любити свого чоловіка. Так цікаво, коли діти бачать, що мама, ну, жінка любить свого чоловіка, якби їм там уютно, їм там приємно, їм туди хочеться бігти. Друге, це мама має любити дітей. Ну, тут, якщо б взяти любити, загальна фраза, якби безкомпромісно, любити таких, як є, приймати їх таким, як є. Тобто дарувати таку теплоту, в якій би діти відчували себе уютно. Другим, ще одно, мама має бути господарна. Тобто дома має бути порядок, має бути чисто, мама має дивитись за дітьми, в дітей має бути гарна, охайна одежа, і вдома має бути завжди що їсти. Якби для дітей це саме головне, що має відбуватися вдома. Ну, ви сказали, що мама повинна любити чоловіка, ну, жінка має любити чоловіка в першу чергу, а далі дітей. Я хотів би, щоб ви більше розтлумачили, чому саме так? Адже багато мам, вони люблять своїх дітей більше, як чоловіків. Десь оце і є такий неправильний пріоритет життя. Взагалі, якщо подивитись по Біблії в пріоритеті мами, то мама має більше всього любить Бога. Тобто в неї має бути страх до Бога, любов до Бога, захоплення Богом. І коли у мами буде все по відношенню до Бога, те, що треба, тоді в неї на другому місці буде чоловік. Страх до Бога можете пояснити більше? Це коли вона буде боятися робити те, що Бог не хоче, аби вона зробила. Якщо так коротко сказати. Тобто це не заляканість перед Богом, ні, абсолютно. А вона не боїться Бога, вона не трясеться, в неї нема відчаю, а це вона поважає настільки Бога, що вона боїться зробити хоч щось найменше, щоб Богу не сподобало, щоб не було проти Божої волі, не піти проти цього. Як шанування, як повага велика, як честь, як славу віддати комусь вищому, кого ти цінуєш і хто для тебе все в усьому. Десь отак має бути в житті мами. А потім Біблія пише, посланні до Коринфян, апостол Павло пише, що чоловік має коритися Ісусу Христу, а жінка чоловіку, так як Христос. Тому жінкам друге, кого має любити, це чоловіка. Так Бог поставив пріоритет. Ще що Бог сказав, що покине чоловік тата і маму, пристане до дружини своєї, вони будуть одне ціле. Це превише всього, одне ціле. Тому другою любов'ю, яка в неї має бути по величині, чи по розмірах, чи по пріоритетності, це чоловік. І тому, що так буде правильно. І вже третя любов, яка в її житті має бути, це вже діти. Тобто, кому вона має давати і давати. Тому дітей ніколи не можна ставити вище за чоловіка, тому що ці діти потім принесуть її зло, біль в серці із-за того, що вона неправильно розставила пріоритет. А як саме діти принесуть зло? Коли одружаться, вийдуть заміж? Діти ніколи не будуть шанувати маму, яка не шанує тата.
Діти бачать те, що, що робиться вдома. І якщо діти бачать, що мама шанує їх більше, як тата, то в такому плані в них немає поваги до тата. А як правило, не буде поваги і до мами. Вони, якби, коли будуть маленькі, будуть від цього якби раді, але коли вони виростуть, вони побачать, що не повага, це неправильні пріоритети, неправильні ставлення. І наслідок мама пожне від цього те, що вона посіяла. Як Біблія каже, що посієш, то пожнеш. А мені дуже подобається, що ви звертаєтесь до Біблії, тому що є багато різних позицій, думок, теорій, але саме Біблія є інструкцією, яку Бог дав людині. І як важливо всім нам вирівнювати все відповідно до Біблії, всі сфери життя, сімейну сферу і абсолютно все інше. Скажіть, будь ласка, чи повинна мама займатись духовним вихованням своїх дітей? Ну, так як мама проводить вдома більше часу, як тато, і вона з дітьми набагато більше, мама має обов'язково вкладати в дітей те, що є в неї, її духовні цінності. Бо, по суті, мама має це вкладувати з усім. Біблія каже, що треба наставляти дітей, коли ти спиш, і лягаєш, і встаєш, і ходиш. І виходить, коли мама вдома, вона якби має з тими всіма цінностями, які вона вкладає, найбільшу цінність, яку вкладає в дітей, це духовні. Чому? Бо якщо в дітей не буде цього страху Божого, про який ми вже говорили, шана до Бога, повага до Бога, цінність, то в неї не буде шани до батьків в кінцевому результаті. І як наслідок, вона не буде в житті мати успіху і результатів. Тому треба обов'язково мамі, дитині вкладати ці цінності, які в неї є, духовні. Ну, щоб вкладати, треба самому мати ці цінності. Це так? Правда. Один чоловік сказав, каже, ми не можемо людям дати того, чого саме не маємо. Каже, якщо у мене немає води, я не можу дати людям напитись води. Якщо у мене є вода, я вже можу дати. Тобто, якщо я знаю писання, якщо у мене є біблійні цінності, якщо мені певні біблійні звички у мене є в житті, то я можу і ті самі звички, біблійні цінності передати дітям. А у чому цінність духовного виховання і що втрачають діти, в яких не було належного духовного виховання? Чому я питання це задаю? Тому що сьогодні багато батьків, як і мам, так і тат, дбають про те, щоб діти займалися фізкультурою, вчили англійську мову, писали там, творчістю займалися і так далі. Але духовність зводиться, в кращому випадку, це просто до дотримання якихось там традицій з релігійним якимось там відтінком і все. Справжнє духовне виховання. У чому його цінність? От ви казали, що я часто звертаюся до писання. Чому так? Я перечитав дуже багато різних книжок про виховання, різних авторів, різних культур і навіть різних віровчень. І так цікаво, що якщо це все почитати, то кожна нова книжка – це новий в голові якийсь війна у мене. І виходить, коли це все взяти, ти не знаєш, в що вірити в кінцевому результаті. І в тебе ти розстроюєшся. От так само в людей. Якщо вони будуть цікавитись от таким всяким матеріалом, і дітей будуть вкладати що тільки, а не вкладуть основного, от тоді в них буде проблема. Тому головною цінністю в житті людини має бути писання, воно не зміни. На протязі всіх віків, скільки воно написано, воно залишається тим самим. Принципи, які там закладені, вони ті самі. Принципи перевірили і роками, принципи перевірили і життям, і ці принципи всі перевірені. От коли тепер мама і тато виховують дітей в цих принципах і закладують ці принципи дітям, то ці принципи може дітям назавжди. Ну, наприклад, дитині треба вибрати освіту. Яку сьогодні батьки вибирають дитині освіту? Як правило, та, а яка модна, або яка принесе найбільше користі. Да? Тобто, а Біблія пише, настав юнака на дорогу його. Тобто, другими словами, Біблія закликає батьків наставити дитину на самому старті її життя, на цю дорогу, яку Бог для неї приготував. Виявляється, що в Бога для кожної дитини є своє призначення, є своє покликання. Батькам це треба знати. І Бог хоче батькам це відкрити, і щоб вони наставили на цю дорогу, на яку потрібно. І таким чином дитина буде щаслива, що вона це робила. От в мене є найстарший брат мій, і він так, як перший, як первенець, мама вирішила дати йому найкращу освіту. Це ще було в Радянському Союзі, і тоді педагог це була вище всього. І от мама назбирала гроші, що він поступив, щоб його вчитись. В кінцевому він став педагог. І вже 40 років він мамі говорить, хто, мамо, вам сказав, що я маю бути педагогом? Получається, вона зі своєї сторони вибрала саму кращу професію, саму більшу оплачуємо, саму якби прекрасно, але вона не знала, яка дорога від Бога для сина на той час. І таким чином, ну, він тепер мамі упрекає 40 років, чому він учитель? А чи може бути дитина чи людина, скажімо, щасливою в житті, якщо вона не йде Божим шляхом, а просто порядна людина, добра, має якусь роботу, освіту, має ціль в житті? Чи буде така гармонія душевна? І взагалі, чи буде щасливою така дитина? Одного разу мені задали запитання, чи можна наїстись любими продуктами? Я сказав, так.
Але чи будете мати від цього насолоду, смак, відчуття задоволеності і радості від того, що ви їли? По суті, чи може людина прожити все життя на землі і прожити його? Може. Але чи буде людина від цього життя мати задоволення, смак і насолоду? Ні. Чому? Тому що якщо Бог предназначив, давши мені дари, давши мені таланти, склад розуму мені дав, темперамент мені Бог дав, виходячи з того всього, що Бог мені дав, і його батьки мої не вибирали, це Бог мені дав і кожній дитині, це означає, що виходячи з тих всіх дарів, з тих всіх талантів, з тих всіх обдарувань, які Бог дав, Бог має для мене призначення. І тепер, коли я це все направляю в своє призначення, в мене в житті є радість, в мене є задоволення, в мене є страсть і бажання жити, мені хочеться жити, я чекаю завтрашнього дня, і кожен день для мене це як свято, як Пасха або Різдво. І я радію від цього, Господі. І ще важливо, на мій погляд, той факт, що люди на землі існують тимчасово, а далі вічність. Якщо дитина не знає Бога, не отримала спасіння, вона, по суті, йде в нікуди. Чи погоджуєтесь ви з цим? Да, от навіть великі філософи, атеїсти, коли вмирали, і перед смертю їм було страшно, вони боялись. І такого відомого, кажуть, філософа Вольтера спитали, кажуть, тримайтеся. Він каже, мені нема за що триматися. Кажуть, ви ж тільки писали і говорили. Каже, воно все меркне перед тим, що я зараз бачу і чую, і відчуваю. І тому ці люди, які писали щось, воно все меркло, коли приходить смерть і заглядає в очі. І от коли людина все життя живе, і вона живе без Бога, і не для Бога, і не для вічності, то вона перед смертю це дуже сильно перечуває в страсі, відчаї і переживання. Тому батьки зобов'язані наставити дитину на Божу дорогу і проявити її Бога. Тому що це саме головне. Земля – це тимчасове. А вічність, небо з Богом – це вічне, до чого дитину треба приготувати, навчити і наставити. І тут велика відповідальність батьків. Це найголовніше питання, тому що вічність – це не 100, не 1000, не мільйон років. Це вічність ніколи не закінчиться. Як важливо і дорослим людям подбати про спасіння, тому що перед Богом прийдеться всім стати, і також дітей своїх навчити Слову Божому. Сьогодні в нашій державі чимало сиріт і чимало дітей виховуються з кимось одним з батьків, тобто або тато, або мама. Що ви порадили мамі-одиночці, коли дитина залежна від телефону, чи, наприклад, підліток, син спілкується з друзями, які негативно впливають? Чому діти втрачають батьків, да? Або чому батьки втрачають серце дітей? Я би так задав це запитання таким чином. Чому воно це відбувається? Тому що вони не проводять з ними час. Наприклад, батьки думають, що дітям треба головне це матеріальне. На самом ділі ми можемо вижити і за мінімальні наші потреби. І Бог пообіцяв це забезпечити наші матеріальні цінності. І от коли мама, одиночка навіть, вона хоче віддати для дитини всі матеріальні цінності, які б вона могла дати разом з татом. Вона розуміє, що вона одна, і вона старається бути на роботі з ранку до вечора. Я б радив, не робіть цієї помилки ніколи. Дітям треба мама. Раз нема тата, то дайте їй хоча б маму. І якщо ви дасте дітям маму, то ви запобігте від цього, що вони підуть на вулицю, вони підуть в інтернет і підуть в телефон. І чим більше ми зможемо проводити час з дітьми, давати його корисно, планово і так ціленаправлено, тим менше наші діти будуть в цих всіх гаджетах і в світі, і на вулиці. І діти будуть раді, задоволені, і таким чином вони зможуть їх зберегти. А що ви порадили тим мамам, діти яких потрапили в залежність наркотичну, алкогольну там, чи якусь іншу? По-перше, я би радив цим мамам шукати Бога. Получається, це залежність, її не можна полікувати. А якщо її не можна полікувати, значить є хтось, хто сильний від цього звільняти. Недаром Ісус вмер на хресті. Якраз це була його цінність – звільнити людину від рабства гріха. Одна із перемог, яку Ісус переніс смертю – це перемога над тілом, над залежностями людини. І таким чином, якщо мама буде шукати Бога, і вона коли знайде Бога, вона отримає в Бога втішення. Вона отримає радість, в неї буде надія і віра, що Бог може спасти сина. А тоді вже починати молитися за сина. І йти до Бога, і молитися, аби якось його вести до церкви. Читати йому Біблію, включати вдома Біблію, написати якісь вивіски вдома про слово. І все робити, аби дитина зацікавилась Писанням. Привести її в церкву, де вивчають Біблію, де слухають Біблію, де проповідують слово живе. І таким чином не здаватися ніколи, не йти на поводу дітей, а вести їх до Господа. І таким чином, а Бог сильний зцілити, звільнити, і вже є, ми бачимо багато випадків. Тому Бог сильний дати результат і нове життя. Ви сказали, що, по-перше, треба шукати Бога. Можете більше
так доступніше пояснити нашим телеглядачам, які кроки робити тим, хто хоче знайти Бога, як саме його шукати. Ну, перше богошукання, воно визначається тим, якщо ми шукаємо Писання, а Писання говорить про те, що Слово було у Бога і Слово було Бог, це означає, що це Слово – це сам Бог. І виходить, коли людина шукає Писання, вона шукає Бога. Чому? Вона буде знати все, що описано про Бога, вона буде вивчати Бога, вона буде бачити цінності Бога, вона буде бачити цінності свої. І таким чином це вже буде крок до шукання Бога. І так, коли людина буде читати, далі вона захоче молитися, спілкуватися з тим Богом, вона захоче молитися. Ще треба шукати спільноту з тими людьми, які вивчають Біблію, які люблять Бога, які жаждать Бога, які живуть, яких Бог поміняв через Писання. І коли вона буде шукати церкву живу, це третій крок, який треба робити, тобто, то вона буде мати результат, успіх, бо не все буде розуміти, не все буде знати, а є люди, які вже вчилися щось, яким Бог відкривався, які вже з Богом, і таким чином їй буде це зрозуміло. І так вона прийде до пізнання Бога. Хочу підкреслити от з ваших слів цитату з Євангелія від Івана, що на початку було слово, слово було у Бога і слово було Бог. Якщо людина хоче доторкнутися до Бога, я так висловлюсь, то їй потрібно з відкритим серцем читати, роздумувати над Словом Божим, і благодать, яка є в Божих словах, прийде в серце людини. І я переконався в своєму житті, що Слово Боже не тільки має мудрі настанови і втіху, воно реально має силу. І ця сила Божа, яка приходить в наше життя через роздумування, через вивчення Слова Божого, змінює людину, звільняє від залежностей, дає віру, дає натхнення жити, перемагати, молитись і так далі. Як важливо сьогодні всім людям перебувати в Слові Божому. Ще одне запитання. Як мамі правильно молитися за своїх дітей? Дуже цікаве питання, яке багато часу я провів в дослідженні Писання. І ця молитва має починатись до того, поки ще немає дітей. І найперше, за що мама має молитися, щоб Бог дав її цих дітей, які будуть шукати Бога, благочестивих дітей. По суті, навчитися в Анни. В першій книзі Самоїлова там є описано Анна, яка не мала дітей. От вона молила в Господа дитину. І Бог дав, яку вона потім посвятила Богу, і це вийшов Самоїл. Одна із самих благочестивих людей Старого Завіту. Тобто Бог, тому треба молитися: Господи, дай мені цих дітей, які будуть тебе шукати, які будуть прагнути, які будуть тебе любити. Благослови мене такими дітьми. Друге, що дуже важливо, коли вже вона почала своїх дітей, вона вже їх народила, і треба посвятити цю дитину Господу. Дуже часто батьки роблять помилку у вихованні дітей. Чому? Тому що вони думають, що це їхня власність. На самом ділі Бог дав батькам дитину на тимчасове користування, аби вони її привели до нього. Тобто і все, дитина одружується, вже вона вільна з-під влади батьків, вона вже під владу Бога попадає. І таким чином, що треба зробити, це дитину посвятити Господу, щоб ставитись до неї як до Божої дитини. Третє, що дуже часто, навіть дуже багато батьків моляться за своїх дітей, але вони моляться за їхні обставини, щоб Бог так створив обставини, щоб в них все добре велося. На самом ділі 90% своїх молитв треба молитись за віру дитини, а не за обставини. Згадаємо Даниїла. В ранньому віці його забрали в полон, в Вавилон. Батьків нема, нікого немає, він в рабстві. І от ця дитина була правильно наставлена, і батьки молилися за його віру. Тому Бог через того чоловіка змінив аж 4 чи 5 царів. Їхні мислення, їхні ставлення до Бога, їхні відношення. Якби вони молились за обставини, обставини були самі гірші, які тільки можуть бути. А вони молились за віру. Тому 90% наших молитв має бути за віру дитини, і лише 10 направлені приблизно на її обставини, тобто здоров'я, школа, вчителі правильні, тобто обставини, які б їх, які її оточували. Ще одне, що дуже важливо, молитися, аби наші діти були цнотливі, незаймані. Тобто, щоб вони залишались вірні своїй шлюбній половині, коли вони виростуть. Тому возврат, який робиться в світі, втрачені всякі цінності абсолютно. І тому в таких цінностях дитина не може бути нормально вихована. Тому треба молитися за те, щоб дитина була цнотлива, незаймана. Вона була чиста для своєї шлюбної половини. Тобто, і це дуже важливо. І саме головне – це молитися батькам до Бога, аби він відкрив сутність дитини. Тобто вже ми трошки говорили про те, її темперамент, її склад розуму, відкрив її дари, її таланти, які Бог заклав дитину. І коли батьки будуть це все знати і будуть знати дорогу дитини, тоді мама і тато зможуть наставити її на цю дорогу, яку Бог для них відкрив. І таким чином ця дитина буде крокувати крок за кроком. Біблія каже, і дитя, коли постаріє, не уступиться з цієї дороги, воно буде благословенне. Бути справжньою мамою не просто, але з Богом можливо все.
І Бог, як люблячий батько, хоче допомогти всім нам, щоб ми були щасливими, щоб ми були успішними, благословенними. Бог має чимало порад для всіх нас, і ці поради ми можемо читати на сторінках Слова Божого Біблії. І Бог реально втручається в наші обставини, в наше життя, коли ми кличемо до Нього в молитві. Тому я раджу всім мамам, шукайте Бога, в ньому ваша сила, втіха і допомога. І приводьте своїх дітей до віри в Ісуса Христа. Вона їм не один раз в житті допоможе. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостем нашої програми був пастор, вчитель і сімейний консультант Любомир Турчак. Дякую вам щиро, благословінь Божих вам. А з вами прощаюсь, на все добре.